Друзі, з поверненням на канал Різдвяна Монро. Тут затишно, смачно, трішечки алкогольно. І бюджетно. І... Ні, ну, велюри ні, да, вже ні. Окей. Тут сексі. Це не велюр, це пан Бархат. Оксамит. Це ви нещодавно були в театрі. Так, так, так. На Фігаро. Пум-тарум-та-тум-пум-тарум-та-тум. Чекайте, двері зачиню. Дора. До-до-му. Кому сказала? Знаєш, я така мамка сучинюша. Додому. Все. Так, друзі, продовжуємо різдвяні посиденьки на каналі Довгомовна Монро за кадром... Голос пана історика Ігоря Кошеля. До речі, його інстаграм в інфобоксі завжди прикріплений. Вибачте. Розійшлась. Я сподіваюся, ви подивилися попередні серії і маєте трішечки вже, як це, орієнтацію. Уявлення. Орієнтацію мають всі. Окей, орієнтуєтесь. Окей, маєте уявлення стосовно свята Різдва. І нарешті ми переходимо до смачного, хоча і алкогольна частина була смачна. І перша смачна, ми переходимо до кулінарної частини, приготуємо салат. Ми вже з'ясували, що 12 страв на різдвяному столі – це така алюзія, омаж, так можна казати? Вам так. До 12 так. Апостолів, давайте зараз ми їх нагадаємо. Всіх? Петро, Павло, ну ми про, як це, про, прокачаємо нейронні зв'язки. Петро, Павел, все. Вам вистачить. Ну, до речі, от ви можете одразу згадати всіх 12 апостолів? Я ні. Окей, давайте без апостолів. Чекайте, я все одно. 12 страв символізують зовсім не апостолів. А що? 12 страв – це символізує цикл життя, тому що 12 місяців в році. Правильно? 12 знаків зодіаку, 12 годин, ну, так далі. 12 – це довершене число в нумерології. Вся теологія, тобто вся релігія будується… Зараз з'явиться телефончик, там, на давніх нумеролог. На... Ти ж планував в наступному році здобути нову професію. До речі, так, звертайтесь. І в такому сенсі, дійсно, що говорячи про страви, це просто символічне довершене коло. Люди ж сідали, стол якому завжди? Коло, так? Так. І зібратися за сімейним колом. Так, коляда, коло, сонце, коло, сонце ходить по колу. Тобто все навколо кола. Так, тобто все довершене, ідеальне, прагнення людини. Замкнуте. Ну, цикл, якийсь цикл, по якому ми йдемо і до якого ми прийдемо. І в процесі цього циклу ми еволюціонуємо, знову ж таки. Але говорячи про страви традиційні, ми маємо зауважити, що страви теж мали свої символічні... Такої не було страви. Це як у який апостол? Який не прийшов? 13-й? О, це... Це чіпси. Головною стравою що було? Суші. Куття. Куття, яка... Чому така назва? Тому що ця... Взагалі... Ні-ні-ні. Тому що... Пшено або варіації, да, там, з якимось... Це ж добробут. З лаком, це добробут. Земля. Це ще особливо для наших. Трипільці, так, давня культура, яка базувалася на вирощенні. Українці осілі, звертайтесь до плейлісту «Історія на кухні», там ви дізнаєтеся про ці племени, про те, що ми осіли плем'я завдяки землеробству. Да, і да, оця неолітична революція, яка... І ми, до речі, ми досі, Україна, це землеробна, аграрна, так, від нашого зерна залежить життя, ну, цього континенту. Як з'ясувалося. Як з'ясувалося. І потім нас цим і знищували, їжа як зброя. Да, голодомори і всі інші. Наш зараз теж. Наш забирали. І зараз теж нас шантажують і все інше. Тобто це теж наша, скажімо так, ознака нашої нації. І от чому ця каша, да, по суті це каша, варіація каші, Мас, яку заправляли... Можна було зробити мені якесь зауваження? Я не роблю зауваження. Ви мене навчили. Так, наша каша? Наша каша, вона ставилася на покутті. Покуття там, де стояли ікони. Тому і куття, та, яка ставиться під іконами, тобто свята. І тому вона на покутті. Як, наприклад, кращого гостя садили на покуття. Розумного для це бесіди. Це під да, дурака для сміху, казали. Тому саджали на покуття. Наприклад, коли приходили в гості, по-перше, в гості не ходили без запрошення. По-друге, не ходили з дітьми. Тому, це клас. Тому що, дітям... тому що дорослі бесіди – це дорослі так. бесіди. І, але, друзі, зараз я включу майбутню психологіню і студентку
Київського інституту сучасної психології і психотерапії. У нас є така дисципліна. Сучасні концепції психології розвитку. І от дитина як цінність почала сприйматися в суспільстві тільки всередині, щоб ви розуміли, 19 століття. Багато було традицій ходіння в гості і так далі. Mm-hmm. Те ж саме, наприклад, от з напоями, з яких ми почали. Тому що, наприклад, хто не вип'є до дна, той не мислить добра. Це... От. Це, в принципі... А чого ти раніше не сказав? Я завжди себе контролюю, і я, ну... Я, по-перше, ніколи в житті не напивався. Та я бачила. Коли? Ну, такі трішечки. Ні, так я може, тому що а от що для тебе напиватися? Ну, щоб я, знаєте, не пам'ятав, чи я творив те, що за що мені було б соромно, ну, я б жалкував, знаєте, як багато. То, Боже, що я робив і так далі. Чи, наприклад, там, не знаю, мені було погано. Я нещодавно на одному івенті... Так присіла на вуха своїй подрузі. Ти прокидаєшся, думаю, боже, я хоч не посралася з нею. Ну, я так не їхала, знаєш, так, Іра, давай роби так. Іра не дивиться. Ти ж така ж, як я. Мімуза. Плюс гостинність. Далі, ну, роль жінки. Це пов'язане з християнством, що жінка не сідала, наприклад. За ну, столу? За стіл. Дуже, ну, не те, що, навіть, не те, що як в мусульманах, що окремий стіл, а тому, що вона постійно мала щось підносити. Ну, тобто в неї не було часу навіть присісти, умовно кажучи. Так, коли почула про патріархат. Ну, це, до речі, жах. Просто жінка як прислуга. Ну, самий ну, жахливий звук. Ненавиджу це. І тому дійсно, що у кожній господині... Друзі, ми готуємо салат. Так. Але ви, будь ласочка, в кінці... Ой, вибачте. Азимпік ще не поїв. Жаруче. Друзі, друзі, ми готуємо салат. Але я попрошу вас в кінці придумати йому назву. Пишіть ваші варіанти. Да, ну, після того, як ви подивитесь до кінця. І, наприклад, ходили в гості. Так? Тобто родичалися. Mm-hmm. По-перше, родичі. А по-друге, якщо, наприклад, кликали сусідів, не ходили під час польових робіт, це однозначно. Тому що і не ходили в будні дні ніколи. Ага. Чому не ходили з якимись новими стравами? Знаєте, mm-hmm. там приносять щось новеньке з собою. Mm-hmm. Тому що це вважалося, ну, якби, що ти хочеш господиню так зневажити. Типу, ага. Ти не можеш таке приготувати, яке приготувала я. Uh-huh. Несли з собою хліба. Хліб – це традиційне, тобто хліб готували всі, паляниці і так далі. Варіації хлібу. Ось ви любите, правда? Хліб – це смачно, дай обожнюю хліб. Різні варіації, тим паче український стіл дуже різноманітний в цьому плані. Але Різдво дійсно, що було особливим в плані 12 страв, які мали, наприклад, свою символіку. Uh-huh. Готували ті ж самі... А яку символіку? Можна детальніше? Так, наприклад, борщ пісний готував. Перше пост, да? Uh-huh. Пісний борщ, який готували для чого? Наприклад, кутю, знову ж таки, кутя теж відрізнялося. Кутю ще була таке поняття як голодна кутя, її готували ближче вже після щедрого вечора і так далі. А була ще щедра кутя, багата так названа. Тобто ой, це от стукатами, да, багата жіночка, багата кутя. Да, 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 да. Але ще була... Я ж народилася на багату кутю. Наприклад, заправляти медом. Чому? Тому що, щоб солодке символ багатства була. Цукати і так далі. Узвар також обов'язково був. Mm-hmm. Це насиченість життя. Тобто це теж... тобто, що ти працював гарно, весь рік, тебе є з чого приготувати цих сухофруктів. Мася, знімаємо мене, узвар. Добре. Я вас чого наняла. Так. Mm-hmm. І... наприклад, борщ пісний – це символ крові, хтось каже, який пролили. Угу. Червоний. Далі – риба. Чекай, хто кров пролив? Ну, Христос пролив. А, боже, забула. Боже. Ну, я не можу запам'ятати. Ну-ну. Потім риба, тому що риба взагалі… Перші апостоли були рибалками. Далі – риба з грецької транскрипції «іхтіос», а «іхтіос» – Ісус. Однакова транскрипція теж. Я думала, «іхтіандр». Ну, так «іхтіандр» теж звідси виходить все. І далі, наприклад, були всякі смаколики, варіації з горохом. Ну, не смаколики, вони більше пов'язані з типу з квасоля, горох, так? Ну, горох, перше, то чому? Тому що горох завжди був. Ну, тобто це, знову ж таки, маємо друзі, розуміти. Друзі, унікальність цього салату, що він буде з сирими шампіньйонами. Сирими? Так. Да. І це так смачно. Так їх треба якось... Не треба. А що з ними? Це ж тобі не білі гриби, ну, це ж не лісні, це ж ну, штучно виведений гриб. Ну як, шампіньйони, він же печериться. Так. Українською. І... Шампіньйони, яйця, свіжі огірки. Можливо, ми додамо ще солоних, я закривала в цьому році. А, копчена курка, або ж можна взяти бюджетний варену. Салат. Ікри не буде. Хоча я вранці. Добро...
вина. Понімаєш? Запікаємо. Тому що ти народився, Мася, коли вже все було. Так. Ти народився, коли ти заходиш в магазин і вибір. Супермаркет. Там. Та навіть магазин не таке. Біля дому. Ти що, супермаркет? Супермаркет, це знаєш, Лухові. Ми зараз ходимо на екскурсію в супермаркет. Хоче вийти. Секунду, я ще не договорила. А я завстала, коли ти заходиш, овочі, фрукти. І стоїть така дерев'яна кадушка. Тут яблука. Ну ні, кадушка, такий, ну як це назвати? Не ящик. Контейнер. Дерев'яний контейнер, тут яблука, отакі от. Малюточки. А далі такі бочки, тут солоні огірки. От дивись. Розумієш? Тут. Ну, я закінчу свою лекцію. Секунду. Давай, ти от хотіла кричати, давай в кадр. Так от, тут заходиш, стоїть контейнер з яблуками маленькими. Це, ну, осінь-зима, от як зараз. Далі такі кадушки з солоними огірками. Далі кадушка з моченими яблуками. І, можливо, там буде капуста ще. Біла качана. Морква така, знаєш, така, от як продає зараз в землі буряк. Це все, що було в овочах і фруктах. Ну, і можна було купити потім в магазині ще. Ну, не Новий рік. Не було. Були мандарини, і то треба було ще пошукати. Мандарини, апельсини. Абхазські, не? Ну, привозили з Грузії. Тому, от, знаєш, коли ти кажеш бюджет, а для мене одразу такий... І це, до речі, неможливо пропрацювати. Ну, це не завжди. Ну, тому що це навіть не ДНК травма. Вже. Це ДНК, це частина мене. І одразу ти, ну, тобі не хочеться повертатися туди. В економію. Але давайте згадаємо з вами. Не в економію, це ж не економія. Так, тобто це не вибір хочеш... був. Тобі... Це не було вибору. Тобі не хочеться повертатися туди, коли це було нормою. От, а давайте згадаємо, що зараз більше живе так, що і своїх дітей вчать. Людям, давайте так, людям, яким 30, вони теж своє становлення проходили там, де вже все було. Так. І в них вже є діти, так, яким 10 років, умовно кажучи. Але ці люди... Вони все одно економлять або живуть дуже, скажімо так, так як ну, от ми приїжджаємо, багатьох українців дивувало в Європі, я пам'ятаю, всі розповідають, що в Європі економлять воду. І типу, ну що, у них грошей немає на комуналку. Тобто асоціація з економією в плані там ну, стосування ресурсів, використання там, не знаю, там, якихось енергоресурсів і так далі, в нас пов'язана з точки зору, що немає грошей, а там раціональне використання. Де межа між раціональним використанням та економією? А дивись, коли в тебе нема базових речей і не закриті базові проблеми, то про яку економію може йти мова? Повертаємося. Повертаємося до наших Різдва. Свят. Так, тобто ходили, знову ж таки, родичалися переважно. Безумно. Також могли запросити сватів майбутніх, з якими планують. Прямо на Різдво. Ну так, щоб познайомитися, по-перше, по-друге, щоб спланувати весілля. Весілля ж планували, могли, ну, пропозицію можна було зробити і взимку, але весілля взимку не грали, тому що якби, ну. Подивись, що треба. Да. І, наприклад, могли, знову ж таки, здивувати якось гостей, але дивували переважно, ну чим? Як чим було? Тобто, наприклад, були сеченики якісь. Різні варіації є в різних куточках, знову ж таки, нашої країни, mm-hmm. по-різному називаються. Mm-hmm. Але робили їх, смажили, з такою, як складова була основна горохова. Mm-hmm. Ну, такі, як можна сказати, смажені горохові вареники, щось на кшталт такого. Але вони символізували, горох у нас коли традиційно готується взагалі? На... Не знаю. Поховання. Горох бере, да. Пиріжки з горохом, горох варять. А я обожнюю, до речі, гороховий суп в школі. От, і це пов'язано зі сльоз. Чого? Бо ці сеченики, вони такі маленькі і такі, як в формі сльози. Сльози матері Христа. І горох в формі сльози. Да. Ну, типу формі, горошина. Да, формі плакати горошинами. Угу. Тобто це сльози, які Марія пускала за своїм сином. Друзі, ми нарізали шампіньйони. Бачите, тут реально сирі. І ми додаємо сюди соєвий соус. Типу, ми їх марінуємо. Ого, а скільки це? Ну, це небагато. Максимум столова ложка. Але ми в салат не будемо додавати сіль. Тобто, це вже сіль. По факту. Так от ми перемішуємо. І шампіньйони, поки ми будемо все інше нарізати, вони марінуються. Може уксусу додати, ні? Навіщо? Ну, якось... Це смачно, я тобі кажу, нічого більше не треба. Потім ще спеції і буде бомба. Просто от ти спробуєш, ти
кінчиш. Пиріжки з горохом, а на чому ми зупинилися? Зупинилися на сльозах Діви Марії. Да. Тобто все має якісь свої символи, знову ж таки. Наприклад, як вареники, вважалось, це і голубці теж. Символ добробуту. Голубці, до речі, були спочатку... Боже, добре, що ти не гадав. Чекай! У нас ще одна страва. Голубці? Ха-ха! Вареники. Боже. Мама ще все зробить. А куди нам прилити цей? Я знаю, куди глінтвейн. Варінь в глінтвейні, варінь. Що-що? Варінь в глінтвейні. Ні-ні-ні, масці ніяких. Ніяких кого? Диви. Ха! Ого. Протерти. Скажи. Протерти треба. От ти, а вона всередині чиста. Де протерти? Всередині. Ну диви. Вон там навіть мушка якась здохла. Точно. Друзі, обов'язково подивіться відео, де ми готуємо глінтвейн, хоча там він не головний. Там дуже багато корисної інформації стосовно саме чому Різдво 25-го. Десь воно 7-го. Я досі не розібралася, але... Це, якщо що, пройшло пару годин, а не 3 дні. Мені здається, у вас все вийде. Ми повертаємося до святкового різдвяного столу. І так, 12. І ще були, наприклад, ну, знову ж таки, готували з того, що було, наприклад, капуста, квашена, капусняк робили. Це вважалося символом єдності, що всі об'єдналися навколо Христа. Чекай. Чого? Оце я встала, да, давайте прилиємо. Оце я встала, давайте ми... Вареники. Так ось, вареники в нас будуть символізувати добробут, багатство родини. А залежало там значенкою і там... Ну, значенкою була переважно нем'ясна. Ну, тому що піст. Так, да, по-перше, піст, а по-друге, що м'ясо все одно українці, до речі, вони спочатку були більш... вегетаріанці навіть. О-о-о. Тому що, взагалі, весь світ, тому що вважалося, що виховані люди, ну як виховані, такі, які землеробні нації... В зубах не ковиряються. Ні, м'ясо – це варварське, тому що вони полюють. Чекай, м'ясо – це дорого. М'ясо спочатку варварське, тому що потім це стало дорого, але спочатку це було варварство. Тому що варварські племена, які захопили Європу, ну, Римську імперію цивілізовану, яка вже під вином могла все, що завгодно зробити. І говорячи, знову ж таки, про інші страви, наприклад, це був капусняк, який був символом єдності з квашеної капусти, ну, теж доступний абсолютно. І оці традиції соління, заквашування, так? Це ж в нашій взагалі історії, все, що пов'язано з тим. А далі, наприклад, теж обов'язковою, до речі, складовою був калач, хлібина. Чому? Як ви гадаєте? А тому що круглий. Ні, тому калач – це… Калач, хлібина, ну калач. Ну як, чекаю, ну, круглий? Так, як сонце? По-перше, сонце, а по-друге, ще є символіка. З чого роблять калач? З хліба, з пшениці. О, давайте подумаємо. І як це пов'язано з Христом? Як це з Ісусом Христом можна пов'язати? Ну, там щось там було, що якась історія з ним. Посіяли зерно, а потім воскресіння, символ того, що він воскресне. Тобто посіяли зерно, і воно все одно воскресне і дасть якісь плоди. Тобто будь-яке вчення, що ти посієш, що посіяв, ти і пожнеш. Так, згодом. І отут це, в цьому теж є якась така, ну, обов'язковість. Да? Ну, про узвар ми вже казали, да? Квасоля, горох, і, до речі, знову ж таки, цікаво, я читаю те, що мені пишуть по моїй лекції, до речі, про святковий різдвяний вечір. Корпоратив у айтішників. Онлайн. Хліб вбили ще різні варіації. Наприклад, до борща ми що зараз можемо додати? Пампушки. Пампушки і були теж. Чесником натирали, тобто це що, додаванням чого? Дріжджі, тобто підходить, пишність, теж багатство. Гриби. Теж, до речі, були гриби, тому що гриби взагалі символізують символ Христа. Це ніжка – це його земне на початок, а головка – це шапочка, це небесний початок. І це, а я думала інакше. Символ, ну, ви думали так. Наприклад, от як пані Монро зараз нас провадить інтерпретацію історичних релігійних теологічних подій. Наприклад, такі люди в 16 столітті чинили реформацію. Бачиш? Наприклад, як Мартін Лютер. От, ну він теж, погано закінчив. Жан Кальвін теж. Ну, погано закінчився. Ну, ну, я б не хотіла, Масі. Я не знаємо... ти ж пам'ятаєш, 92 роки, ти тримаєш мою щелепу. І вже. Ми пам'ятаємо, що на вашому склепі має бути екран, який змінює. Мої фото. На Байковому. Ну окей. Так, друзі, додала копчену курку. А ви б хотіли, щоб хтось вам наслідував?
От ви пишаєтесь, коли вам пишуть, що от я там вам наслідую, я дивилася, як ви, і теж так робила. Там драквін якийсь український, ще там хтось. Ні, ну я вже давно не в драк, але я б хотіла, щоб мене наслідували в моєму відношенні до життя. Що нема часу, тобто нема віку для того, щоб щось зробити і змінити. Оце. Я все нарізала, і ми додаємо кукурудзку. Можна додати ще солоний огірок. Ну, мені здається, буде так, знаєте, трішки пікантніше. Далі, цибульку. Але я брала якусь солодку, вона по ціні героїну. Ну, серйозно, дуже дорога. Ми проти наркотиків. Що таке? О, картоплю. А салат буде більш такий калорійний, знаєте, такий... От коли немає, як Ігор каже, дорогих продуктів, додаємо картоплю. Але мені здається, цього достатньо. Далі. Трішечки перцю. Ну так, капелюньку. Це суміш. А ви економите на приправах? От різниця приправи між там, ну буває там 10-5 гривень, умовно. Ви будете обирати дешевшу там? На жаль, я досі живу з психологією нищебродки. Я роздивляюся, де ціна нижча. А чому це нищебродки? Може, це просто заощадили ставлення. Ви потім себе порадієте чимось. Ви можете собі дозволити, умовно, за 15 і за 30. Але 15 там, це бах, новий парфюм. Ну дивись, я дивлюся там, де 15 і 17. Варенички, друзі, дивіться. Раз. Сіль. І в нас сьогодні... Ви всю ніч ліпили. Ліпили, ще запакували, диви. Вау. Да, картопля і біле... Картопля і... Ще й підписали, щоб позабути. Біле риби. А, ні, ти ж знаєш, це ж селерибка Дорі. З нового року канал буде називатися... Це буде альтер-его ще одне. Да. Ще одне альтер-его – рибка Дорі. І отак от ми викладаємо варенички. Дивіться. Варимо всі. Правильно? Може, потім побачення. З собою. Так, друзі, заправляємо салат майонезом. Ніяких сметан. Тому що сметана уситься. Можна майонез зробити самі? Зробиш вдома. У нас покупний. Можна все, Ігорючик. Я вам дозволяю все, серйозно. Все, що в рамках закону. Те, що в площині моралі, це вже дуже суб'єктивно і дуже збірно. Давайте його спробуємо, можливо, зараз чогось додамо. І так. Потім її накладати, да? Ладно. Воно? Це смачно. Можливо, петрушки. Я б додала, знаєте, тут зелені? Може, лучок зелений. Нема. А чи наче я купувала? Рукова. Чекай. Цибулька. Нам треба цибулька. Цибулька. Чиканіт. Не задумай. Ні. Гарюць. Та ні. А? Не зваблюйте. Дивись, а ти схуднеш на 10 кіло. І я? На 15. Давай, на 10. На 10. Я буду далі тримати, намагатись. Я розумію, що я мій. Розхлябаний харчовий стан, ага. Абсолютно гармонійний з моїм розхлябаним способом життя, коли я не контролюю свої фізіологічні, умовно, ну не те, що там процеси, да, якісь свої потреби в їжі і так далі. Тобто я заїдаю. У мене стався якийсь стрес, це легкий тобто, різновид. Я не отримую задоволення від алкоголю, ага. Абсолютно ніякого. Тобто я не розумію, що таке, знаєте, напитися і забутися. Ну, для мене це дивний стан. Я не поділяю, наприклад, я не можу піти десь гуляти, щось таке. Тобто, для мене твої, це... да, мені до, умовно, там, до повномасштабного вторгнення це було не цікаво. Але їжа – це завжди в доступі. Це завжди швидко. Швидко, тобто це швидке смачно. Смачно. Тобто я от обирав саме от смачні. Тому я не жалкую. Раніше я би себе якось там корив, тобто от там роз'їжджаю і так далі. А я розумію, що от моя контроль моєї ваги, так я маю з цим проблеми певні з точки зору, знову ж таки, фізіології, то це контроль за своїм життям. І я, ну, знову ж таки, я бажаю контролювати. Для мене дисципліна, і саме дисципліна, це запорука мого особистого щастя. Я просто... Я
зрозумів. От, тобто це не пов'язано з якимось, що я там, наприклад, не можу роздягнутися перед дзеркалом, чи я якось там, не знаю, не підберу собі одяг, чи що ще. Абсолютно ні. Якщо два роки тому це ще можливо і було, зараз це абсолютно, скажімо так, просто... Я хочу контролювати хоч щось в цьому безконтрольному світі. Ігорюнчик, ну які вареники без українського наркотику? Зараз ми зробимо шкварки з цибулькою. Не дивись так на мене. Харчова це... розпуста. Боже. Це вирок, так? Ні, це діагноз. Звідки шкварки? Сало – це Вінниця. Дуже дякую моїй подрузі Євгенії. Середня Надніпрянщина. Полісся. Полісся. Якщо не помиляюся. Ну, нарізаємо. Можна ближче підійти? Можна. Нарізаємо кубиками. Ого. А що таке? Щедрий вечір, добрий вечір. Так, да, це щедрий вечір, правильно? Ні, щедрий вечір – це 1 січня. А зараз? А зараз нас Різдво. А як це, що казати? Різдвяний вечір. Різдвяний вечір. Сечільник, так? Да? Да. Як буде українською? Святвечір. Святвечір, правильно? Так. Все. І ми духів не визиваємо. Дідух може стояти, так, все, будь я ласка. Я кажу, духів не визиваємо? Духів, ну, ви можете визвати. Кого? В фіналі нашого історичного екскурсу. Чекуся. Чекуся. Знімаємо зірку. Зірка будь позитива. Так. Я хотіла б дізнатися, а як проводити святвечір? От дивись, 24 грудня. Готуємося. Ми готуємо. Ми весь готуємо день страви. Готуємо. Перше не їмо, да, до першої зірки. Не їмо. А воду п'ємо? Ну так, воду можна пити, але нічого іншого. Каву можна? Ну, кави ще не було тоді. Давай. Зварні – це все їжа. Кава, чаї – це все їжа. Боже. Угу. Не їмо. Брітні Агілєра, так? Ага. І цього не їмо. Готуємося. І перша зірка входить, спочатку їсть господар. Починається з куті. Чекай, перша зірка коли? Ну, перша зірка, коли з'являється на небі. А, все. Це четверта вечора. Ну, четверта, п'ята. Угу. Так. Да, так. Першим сідають за стіл, починають молитву. Угу. А ти знаєш молитву? Читають. Я – ні. Я ж не оцерквльотний, скажімо так. І потім нормас? Коштують да? всі кутю. Да, перші, кутю? Да, перша стара кутя. Хоча б одну ложечку треба з'їсти. Uh-huh. А господар перший їсть, а потім вже всі інші. І потім починають, знову ж таки, свої святкування. А що можна роблять? Про що розмовляють? Можна ж ні, чекай. От ми сидимо за столом. Про що ми розмовляємо? Розмовляють про сім'ю, про життя. Те ж саме. Про політику теж розмовляємо. Ну дивись, ми з тобою, якщо не знімаємо, ти одразу в телефон. Ну, це ж ми розмовляємо. Ні, я, до речі, відслідковую, в мене нема такого. Я тут не згоден в цьому плані. Я завжди контролюю процес. Тобто я розумію, що це елемент невідчувості, наприклад. Але в сучасному світі, коли несеться інформація потоком і так далі, умовно кажучи. Яка від тебе зовсім не залежить? Мене, якщо мені цікава розмова, чи це для мене важливо, я не полізу, якщо я хочу зафіксувати. Якщо мені треба щось там дізнатися, і чи паралельно я побачив повідомлення. І зараз все дуже швидко. Якщо ти не відповідаєш годину, ну, комусь запропонують іншому. Це ви постійно в статусі, в роботі, так? Да? Це ви в статусі зірки, умовно, і ви обираєте. А ми ще тільки, коли обирають нас. Окей, про що спілкувалися? Спілкувалися, ж кажу, про родинні справи, про те, як будуть засівати. Тобто, звичайна битва. Люди, давайте так, люди раніше працювали дуже тяжко. От так, щоб сісти всім разом повечеряти, мовчки, тому що сил вже не було. І оцей день, коли ти можеш дозволити ці дні взагалі, оце родинне, плюс приїхали якісь родичі, обмінні, тобто те ж саме, плітками, якимись родинними історіями. А потім, наприклад, якимись міркуваннями. Хтось когось виховував і сварилися за тими столами і так далі. А тобто, пісні співали? Співали якісь, знову ж таки, релігійні переважно, або ж традиційні українські пісні. Тобто, наприклад, якщо от козаки на Козаччині, залежно від регіону, знову ж таки, і пісні народні, і повір'я, і так далі.
Хтось каже, що гадання, хоча гадання, ворожіння, правильніше, да? Ворожіння на святвечір, якби ворожіння взагалі не церковна справа. Але ворожіння були в деяких регіонах зафіксовані. Дівчата ворожили, дівчата робили якісь, знову ж таки, елементи. Хтось, наприклад, в деяких регіонах зустрічається така традиція, як покласти щось під поріг наречену, яку ти хочеш, скажімо так, щоб до неї інші свати не ходили. Тобто під поріг, тому що за порогом. Далі, наприклад, якщо ти когось запросив, да, ти маєш гостя, все найкраще віддаємо гостю. Гостю шана і честь і так далі. Ми дуже гостинні. А до котрої святкували? До 12-ї переважно, 12-ї до 1-ї. Далі вже всі йшли, умовно, спати. І от 25 грудня, що треба робити зрання, Мас? Зрання? Доїда. От я прокинулася і... Доїдаю. Шампанське! Доїдали. Подарунки. Да, подарунки не дарували на Різдво, подарунки дарували на Миколая. Ага. А потім вже, скажімо так, якщо ми перенесемося в 20-те, 19-те століття, то так, подарунками обмінювалися аристократи, які з'їжджалися, могли на боли різдвяні і так далі. Але, знову ж таки, ми кажемо про Україну, ми кажемо про якийсь там західний контекст і так далі. Це ходили, наприклад, на вечірні спектаклі. Далі, Різдво в Києві святкували аристократичні люди. Як ти думаєш, готова? Протикніть. Блядь. В двох містах. Це купецьке зібрання. Як ви думаєте, що це зараз за будівля? В центрі знаходиться Європейська площа. Філармонія. Філармонії слухати музику. Ходили на вистави. Так скоштуйте. Я думаю, що все вже. І також Шато де Флор, там, де зараз Шато де Флор. Був такий, але потім його знесли, теж там були. Потім при вже мені вже був, я там виступала навіть. Корпоратив вела Шато де Флор. Тірстран був. Але в 19 столітті він теж був на тому місці, там був цілий парк і так далі. Тобто там відзначали. Потім в родинних, наприклад, родини, такі як Косачі, Драгоманови і так далі. Елітка. Да, святкували у себе на Тарасівській, на Печерську в районі, знову ж таки, на Золотих Воротах і так далі. Чекаю. Друзі, дивіться, у нас будуть вареники трішки з азіатською ноткою. У мене є китайські спеції, тут аніс, тут 16 спецій. І ми додамо таку нотку Азії. Я ще сіль додала, ви бачили. Так, тобто дійсно, що святкували по-різному. Тобто придумували святки, походи в театр, ще там кудись і так далі. Знову ж таки, при радянській владі це все еволюціонувало і далі Новий рік стає культом. До 1917 року Новий рік не грав ніякої там визначальної ролі в житті українців, мовно кажучи. А вже потім навіть ялинку спочатку заборонили, тому що вона вважалася різдвяною. І тільки в 30-х її дозволять. Далі, наприклад, що господаркам давали такі різні вказівки, що їм не можна готувати на цей час. Слідкували, щоб не готували там кутю і все інше, хоча це нереально було. Ми розуміємо, що потім, більшовики замінили релігію комунізмом. Релігія – опіум для народу. І тут історія пішла туди, що, по суті, вони вирішили, окей, давайте тоді зробимо Новий рік. Діти ж все одно люблять і так далі, але це Мася, диви, красиво. Спасибо. Всім за щасливе дітство. Товаришу Сталіну. А потім це все перетворилося на свято біля телевізора. Коли почалися оці... Як зараз? Біля телефону. Біля телефону. Голубі огоньки, оце все інше. Тобто це все потім. Черги, мандарини, марафети і так далі. Це все? Тобі не здається, що зараз через те, що більшість з нас залежні від соцмереж, від телефонів, свято перетворюється саме на демонстрацію? І таку фіксацію в соцмережах? Ні, я не думаю. Чому? Я взагалі дуже, скажімо так, мене навіть трошки ця тема не те, що дратує, але я не розумію схвилювання людей стосовно там соцмереж і так далі, коли... Це ти мені кажеш, людина, яка постійно? Да. Я не встигаю сторіс викласти якусь, ти мені одразу реагуєш.
Я ні. Коли в тебе є час, ну, ти да, звільний. Коли в мене є час. Ти постійно. Ну, тобто, я, тому що ти відповідальний. В тебе є відповідальність так. за твою роботу. А так ти ж там живеш. Ну, от, ну, ну. Так це вибір. А чому віртуальний світ, який ти собі створюєш, і ти можеш сам контролювати спілкування, відрізняється від раніше люди спілкувалися, окей, в токсичному світі своєму. Ну, і обирали, умовно, потім кнопки передачі і так далі. Ну. Чим реальний світ відрізняється від віртуального, якщо, наприклад, в реальному світі немає функції відписатись? Дивись, я додаю ще трішечки триякіс, дивись, от сюди до цього міксу, чого досить, це смачно. Я серйозно. Вірю. І наші варенички. З картоплею та грибами стають гьодзами. Вау. Потім скажи, можна ще посмажити завтра. Ну, я думаю, ми всі з'їмо, ні? Ну, на задоволення. Оці страхи, звісно. Залиште людям хоча б їдло. Ні. Розходимося. Друзі, підписуйтесь на канал Негомона Монро. Тут завжди дискусійно, коли є гості. От. Мася, оце. Чи пищить? Скажи. Блядь, от. Я, коли вчора з Наталечкою графінею обговорювала, що таке приготувати. До речі, вона порекомендувала вареники. Я така одразу подумала, що зробити таке з азіатською ноткою. От саме тріякі, ці спеції. Ну подиви, красиво. Так, бо з Китаю зараз не ходи. Це Південна Корея. Все, друзі, різдвяний стіл готов. У нас не 12 страв, але... З претензією на це. Боже, ну що ти, Ігор? З претензією. Звідки ці слова? Чому стільки сарказму і пасивної агресії якоїсь? Я... От реально, а що класного в твоєму житті було в цьому році? Нічого. Жахливий рік. Два віскі. Ні, вода. Вода? Ну, так. Прям ж, ну окей. Ну, я вважаю, що один із моїх найгірших років. Ну, хоча я не, особисто для себе, знову ж таки. Мася, мені не жалко, ти ж знаєш. Я знаю. Ну, коньяк? Ні. А нічого, що? Вода. Де вичавлювати? Так. Ну, буде смачно. Я знаю, так. Да. Я не буду кидати. Не треба. Не було якихось надій, яким було зруйнувати. Тобто я не жив очікування про 22-й рік. Mm-hmm. Да? І от тут прийшла війна, і в мене очікування мої раз і рухнули. А от на 23-й були очікування. А що ти очікував? Ну, там багато чого особистого, ну, і так далі. Ну, я якогось зросту. Я очікував, що буде якась зміна в політичному плані. Я очікував, що я зможу побачити, знову ж таки, оце покаране зло. Я зможу до чогось досягти, в принципі. А я загнав себе в тому, що це користь, да, не треба бути корисним. Ну, тебе, ну, це насаджував, я думаю, так більшості, що ти маєш бути корисним. І от я думаю, а чим я можу бути корисним, коли, ну, тут навколо тебе віддають життя, а умовно те, що ти віддав там 40 хвилин року історії, ну, вибачте, я не досі не можу порівняти це з тим, що роблять інші. Чому ти тоді не йдеш на війну? Тому що розумієш, що там взагалі ніякого користі. А звідки ти знаєш, що там не буде? Оце моє питання. Тобто це і страхи якісь, це і розуміння того, що, умовно кажучи, твоє життя... Тобто в наступному році ми можемо бачити тебе в пікселі? Ну, я не знаю. Я, ти допускаєш це? Не думаю. Ну, я допускаю. Так. Чекай, ну ти... Я це допускаю з 20... Ні, от бачите, що я це допускав з 22-го року. Умовно кажучи. Но в 22-му році в мене були якісь ідеї, які я думав, що я буду жити цими ідеями, що, ну, щось зміниться. Ідеологічно. Так, ідеологічно. Що от умовний... А ти бачиш, що у нас політична криза, у нас криза національної ідентичності, ми знову встали... Що я розмовляю про одне і те ж саме з одними і те ж самими. Так, і навіть, умовно кажучи... Тобто заїк,
Нація не зросла так, свідомості, так. Української свідомості. І я бачу свою умовну провину як вчителя. Угу. Я от тепер дуже не люблю це слово культурний фронт, ідеологія, тому що в нашому фронті немає вбитих і поранених. Якщо в 19 столітті да, був культурний фронт, коли людей реально засажали, то зараз я можу собі спокійно провести свою лекцію і так далі. Можливо, це знецінення, якась там, знову ж таки, неправильне відчуття, але... Відчуття того, що ти маєш бути корисним. І якщо у вас це віддача аудиторії, за я вами... Не знаю, для мене такий рік був. Просто я тебе слухаю, мені здається, що я з тобою не спілкувалася. Ну, для мене це дуже такий... Я не знаю, ну, тобто, я думала, що ти трішки жартуєш, перебільшиш, але мені здається, я так, мабуть, була захоплена своїм світом, своїм... рухом вперед. Просто перла, як... Але ну, це для мене рік безумовно, як от так, спалах, от спалах, я не знаю, просто, я прокинулася після зустрічі 2023-го в цій білій перуці, і тут обстріли, і от я розумію, що так рік пройшов. Але згадуючи, що відбувалося зі мною в цьому році, ну це пиздець на холодець. Це таке усвідомлення себе як людини, нарешті я прийшла там до себе і... Ну, у вас до цього була певний шлях. Так у тебе теж був шлях. Ну, але, ну от, мені, новий, значить, мені просто соромно, як за твою, як це, хто там я тобі? Менторка. Ні, там ще було. Наставниця. Ні, так скажи кураторка. Мені. Ну, наше улюблене. Зоя, не Зоя, як її звали? Крупська, Лініну. Саратниця. Як я це? Як я це не відчула? Ні, ну для мене я закриваю провину. Я просто закриваю одну двір і відкриваю, і думаю, що в 24-му, тобто в мене немає якогось там, я не перебуваю в якихось жалях чи там в сумнівах чи в чомусь ще. Я лише в тому, що Масину, це пройобане. А ні, це шлях теж, не можна так знецінювати. Ви ж самі казали. Це шлях, який ти проходиш. Не можна ж все життя йти. У вас теж були такі роки, я ж пам'ятаю, коли ви теж йшли. Я завжди йду, я не кажу про це. Ну, він шлях просто... не завжди може бути під сонцем. А в мене був шлях через хмари, але я його пройшов теж. І йду собі спокійно. Ну, я зараз хоча б... Давай, за щедрих коханців. Все, друзі, дуже дякую, що ви з нами. Сподіваюся, вам сподобалось. А, будь ласочка. Мені скуштувати? Салат. Спочатку ми робимо фото на банер, а потім куштуємо. Вигадайте, будь ласка, назву цьому салату. Бюджет. А от бачиш, хто що про що думає. Це такий тест, то правда? Бюджет 2023. Такий шампіньон єбундєй? Ні? Боже, все. У вас якась... Люблю. А що таке? Фіксація. Да? Яка там стадія? Орально-анально? Ну, Фрейд закінчив на генітальній. І ми закінчуємо відео. Так, да, люблю. Підписуйтесь на канал, лайк з Різдвом. Серйозно, це прекрасне свято. Це свято життя. Початок. Ні, свято віри. Віри. Свято життя у нас буде в березні, пам'ятаєте? От. А це свято віри. Віри в магію, в якусь таку вищу силу, яка все вирішить на вашу користь. І це прекрасно. Я вважаю, що віра тримає людину. В будь-якій ситуації, тим паче зараз. Тримаємося. І те, що на все є своя причина. Боже, на все є сумка Біркін. Чао. Люблю.